Андрюх. Вогонь! Постріл! Ярик, вийди на связь. Тишівка така, це один з таких рубіжів, що вони за нього трималися відносно. А далі побачимо. Будемо зараз розвивати далі свій успіх. Постріл! Острів. Якраз тоді ж вони, я так розумію, наробили, мабуть, багато гадості. Ні. То якби знайшли нас, трошки пошкодили машинку, ну нічого. Вона відновилась, стала стій. Все добре. Продовжував далі працювати. Заряджайте наступний. Кидаємо. Це таке питання, це питання часу просто. Якщо перемога буде, то звісно, Бахмут візьмемо, Донецьк візьмемо, Крим. Сподіваюсь, що встигнемо. Взагалі, краще рішення взагалі не починати воювати, ну, сусіди не, цього не притримуються, так що діємо по обставинах. Постріл! Постріл!